Павло, ми <свіснав> <щоб> <свіснав> не знімали будь-якого сумного подкасту. А в тебе? Так. Окей. А в тебе не було? Ні, не було. Ти ще просто молодий. А ви що ніколи не знали про відео-салони? Ні, ні, пане бухгалтерський внук, ні. <рес> По-моєму, в нас на подкасті перший їсть чоловік, якого неможливо одурити оргазмо. На якому побаченні пан Бабло займається коханням? Скажіть, будь ласка, слухачкам. <рес> бачу, пані Дану, це виставка дійсно збудила. Розпуста народжується не на виставці, а в голові. Ти всього бачиш або пісюн. Або пісюн, або пісюн. Бачимо в, в, в екрані шкіряний диван і знаємо. Ой, зараз буде якийсь про їмати. Пан вибирає для під свою панянку свій тип крісла. Тому панла дуже багато хтось ставить тонет. До діда я не хочу, а поповзувати може й хочу. Щось є не сексуальне в шкарпет. Ага, давайте якось кінчимо по-нормальному. Шановне панство, доброго дня. Ми сьогодні запросили Павла Гудімова, щоб поговорити з ним про святу Галичину і секс, але насправді ми просто хотіли зробити вам ASMR, бо в нього дуже гарний сексі голос. І ми хочемо, щоб ви теж його послухали. Добрий Ой, день. Ой, вже підсолодила. Hello. добрий день. Ой, файно. Це мікрофон просто такий файний. Голос у мене, може, не такий файний без мікрофону. Я вже хочу приступити до цього. До квізу. До квізу. До квізу. Можна, Але є можна? важливіше питання перед квізом: одне: що таке флячки? Флячки – це така, така зубка польська, і вона робиться з шлунку, якщо не помиляюсь, телячого шлунку. Тобто Його перед варять, нами хижак. Ну, Трошки хижачок, маленький. Гарно. Так. Середня зроста. А що таке маленький хижачок? Це те саме, що те, не може вбити півня. <смес> Вам доводилося вбивати півня. Так, так і курку так само. Переходь до того квіза, бо мені вже страшно. <смес> Це стандартне питання буде. Дивіться, пане Павло, всі пам'ятають свій перший секс, правда? Коли він у вас був? Це так давно, що я вже не пам'ятаю. <смес> <No, no. смес> <No, коли>? Ну, ну. Ну, коли? Не здали нема що. <смі> Коли він був, не здали. Нема, нема що згадувати це. Я думаю, зараз я при, пригадаю приблизно, яке це були десятиліття. А я думаю, що це було так, так, так. 89 й рік. Десь. То тоді народилась пані молекула. <смі> ну, нічого собі. Так, Але не, не від того сексу. <смі> ну, не від я від того сексу. Як ми будемо знати? <смі> 89-й рік. То я мушу порахувати. Ай, блін. Я не розумію, але пане Павло, чому тоді, якщо у вас перший секс трапиться в 89-му році, так? так ви не виглядаєте на батька молекули, ви виглядаєте десь вже поруч. What the fuck? Ви п'єте кров невинних жінок. Так, так, так. Снотливих дівчат, які приходять на виставки, я просто їх запрошую залишитись, потім. Відповідно, в мене влазить такі зубки, я п'ю їх кров і омолоджуєш кожен раз на десь приблизно півроку. Ну порахуйте, <рес> <рес> базова формула, але вони мають бути тільки цнотливі. Фу. Так. А чекай, до мене а? теж є формула. Що я ну, так, та? як ми вже трошечки знали перед тим, що ще й пан Павло не був у шлюбові. Шлюб трошки старий, деколи. Да, <рес> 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 ну що, Та Не стоїть, шлюб. Що таке шлюб? Тобто, чи мав я довгі стосунки, так. Але офіційно шлюб я взагалі ну, я не люблю цей інститут шлюбу, і мені здається, що це така штука дуже, коли цей документ він дуже вже зобов'язує. Особливо, коли ти даєш обіцянку, яку іноді не можеш витримати, знаєш ну, це... до кінця своїх гідні... війни. Не хочеться давати просто дурних обіцянок. Краще... Просто жити і так, як живеться. Якщо буде це щасливо і довго, то, будь ласка, а якщо не буде, то хоча б ти не будеш виглядати, як бездобол. Ну, Дійсно, а коли що ми підписуємо документ, хіба ми там щось, е, якусь обіцянку кладемо? Трошки грошей мені а, пані, а, виси, а ви Ніколи не були в шлюбі. Були двоє. давали обіцянку? Звісно. Ну, так власне, значить, ви її порушили? Ні, так не оце, доки смерть не розлучить вас, а якусь обіцянку давали. Файно воно було. В церкву ходили? Ні. Тобто Тож була ця шлюб за добу, там розписують тебе на стадіоні. реально Це в Лас-Вегас, там кажуть, є такі прям, як їх називають, автомати, для But. того, щоб шлюб робити. Ну, щось таке саме в мене було. А тут такий фастфуд вийшов, бач, негарно. Результат. Ну, як непоганий результат. Так поганий чи непоганий? розлучення. Непоганий, розлучення. Тобто це непоганий результат? Ні, це непоганий результат. Треба було в церкву сходити тоді, може і не було б розлучення? Я думаю, що Бог би не поміг. Серйозно? Так. <свист> а на що ще надіятись? Пане Павло, в нас не мали б такого жовного подкасту. <свист> Підкладайте мені свою. Wow. Я тільки задав перше питання, і він для тебе вже сумний цей подкаст. Мені навпаки інтригуючи. Це ж досвід. Сумний сексуальний подкаст. — А ми вернемося до сумного сексу, тому що я вже собі прикинула, коли, в якому віці у вас був перший секс. А чи не виходить? А треба підняти секунду. Скільки років було? Що там було? Що порахували? Скільки, Скільки років 15? було? 15? 15? Виходить. Це такий дуже мама на mm -hmm. ще. Так, да, і вона була старша на два роки. Mm -hmm. Ось. І, власне, я не буду, звісно, детально всіх вам розказувати, але я був ну дуже невправний пацапацик. Ну, так це ж перший раз. Так, це взагалі, це просто такий шок був. І я потім не знаю, в мене була перерва вже багато місяців після того, тому що я не міг відійти, я не міг розуміти, як же ж так, це ж треба вчитися. Це ж не про секс, це виявляється не просто там притиснувся, щось там кудись стався цілий процес, а я взагалі. Нічого нормально не вмів. Я і жінку, можна сказати, не вивчав до того, ну крім там, коли в школі грали в доктора. Ну і це зовсім інше було. А грати з жінку це і друга? Ну, Слухай, це не грати з жінку, це гратися з жінкою. Тобто це ж парна робота. Мене зараз, напевно, теряче лице. Да? Це чомусь чер червонієш, фіолетово червоний якийсь Буряк. такий, чи ти засоромилася, чого не знати. Ага. А взагалі, як звідки ви дізналися про секс? Ну, от. А, таке питання, звісно, глибоке. Ну, про секс дізнаються перш за все в школі. В школі. В школі, да, в ще молодших класах. Називають це якось по-іншому, тому що ні, слово «секс» ніхто не називав. Я навіть не, не пригадаю, який термін був в школі. Це, що це за така школа була? Інтелігентна якась. Це таке дурне слово якесь було. Ююка – це щось типу такого. Ну, тобто, так, <реш> да, це, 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 діти між собою, при тому і хлопчики, і дівчинки обговорюють. Ну, вони ж, напевно, підглядають за батьками іноді, там, чим так це вони це займаються. це було на уроці, чи це просто… Ні, це в... було не на уроці, це було між дітьми. Між, між дітьми. Між Дітьми, це молодші класи, і це якраз обговорення взагалі дорослого життя. І це такий досвід, який якраз це дитячий погляд на цей світ. І ось власне. І це діти між собою обговорюють в коридорах. на Паузах, чи як це називають? Перерва. Перерва та перерва. І вони якраз от курять і обговорюють. І обговорюють, що виявляється, таке є. А коли я не було ж тоді ніякої можливості зайти, ніякий інтернет. Це були далекі ще 80-ті роки, Спочаток 80-х. були батьки? Доступ до інформації через батьків. Ти знаєш, хочу сказати тобі, що моя мама завжди була відкрита для інформації, тільки вона відчувала, коли вона ніколи не підходила до мене і не казала: Так, Павлику, зараз я тобі розкажу. Вона якийсь запит від мене очікувала. І коли я прийшов до мами з запитом: Мама, розкажи, що таке, й твою мать? Чому тут мама? І це було так само. Вона каже. Так павлико є такі слова, які, ну і от вона, типу, розтолмачила. Я стояв червоний, я думаю, ага, і це от про це виявляється. Я ж не знав. Я думаю, що це просто якийсь такий емоційний, якийсь цікавий момент. І далі, якщо казати про те, коли я побачив вперше статично на фотографії, що таке секс, це було десь в класі п'ятому чи четвертому, я не пам'ятаю. Ну, тобто, це було десять років вже людині. <клес> Десять десять да, років, напевно, десь було мені. І в парку Залізна вода, що найближчий до okay. школи номер 14 який я навчався, там розкидали фотографії, такі чорнобілі, надруковані фотографії з перезнятим а, німецьким журналом. Німецький uh -huh. журнал, якийсь порнографічний, там при тому було все серйозно. У uh -huh. всі дірки з такими. Тобто один чувак і дві дуже такі лічовіхі такі моці. І ось ми гуляли там після уроків з моїм сусідом і назбирали таку цілу пачку тих фотографій. Ну і звісно, це був скарб. Розглядали. А вони так ще цікаво перезняті, перезняті були. Уявіть собі, що по краю фотографії було таку ганчірку, знаєте, як підлогу миються. така ганчірка. На ганчірку поклали журнал. Розворотами, і от хтось перезнімав його. ось так от. На плівку прикинь, як багато інстанцій це все пройшло. Я думаю, що це якісь ну, збочені спеціально пригодовив якихось там діток. Юра Хусочка, який жив через цей парк, розказує, що часто там збиралися якісь такі дивні елементи в кущах, там і щось вони там oh God, в... в кущах в плащах. Тобто щось вони там робили, коли дітки додому йшли, ну не знаю. Ну, тобто це такий парк дійсно. Страшний. Ну, він ні, я його обожнюю, він дуже кльовий. Сам по собі архіт... ну, ландшафтна архітектура, про це ми окремо можемо поговорити. Він дуже такий інтригуючий, там можна сховатись. Він сам по собі дійсно дикий і дикосексуальний сам парк. Але. Дякую, секундочку, пане Павло, у вас був секс в парку? Чому ні? Був, звісно. А, а в тебе? Так. Да. Окей. А в тебе не ні, було. Не було. Ні. Ну, ти ще просто молода. Тебе ще все буде? Не розстроюйся. Парк це чудово, це злиття з природою, звісно. І в парку, і в ботанічному садку. комашки, жучки, за дупу нікого не кусали. А ти, може, стоячи? Ну так, да, а ну, да, дійсно, звідки тільки <рошу> обов'язково на там мурашник вже? сідати жопкою. Ну серйозно, це зовсім не обов'язково в парку. Досвіду ще просто мало зовсім. Часто, Але ні. то в мене таке було нусто. юності, що от пече. Що ще... пече, Мурашка зраху зранку і, і немає так, куди правильно. піти. Але це кльово, якщо це не мінус 15, це взагалі кльово. Плюс і 15. І обдуває задок, Гроші то, ти немає на готелі, а тут в парку. Файно воно ще й адреналін такий. Бачиш, як згодилася моя професія ландшафтного архітектора. Для того, щоб поговорити про інтимні стосунки в парк. Болонський ліс у Франції, в Парижі, знаєте, є? Ні. Ну, якщо ви вивчали трошки історію взагалі проституції, то Болонський ліс. Хто це... вивчає історію проституції? Ну, ким це... має бути людина, щоб вивчати історію проституції, не розумію. Істориком або власником секс-опускає, або, або... нічого навіщо? навіщо? Можна і проститутки так само. Я вважаю, що інтелект не зважає займатися проституцією чому ні? Є, що, наприклад. Так, так, так. Булонський... Булонський... Булонський ліс у uh -huh. Франції. Uh -huh. Чекайте, цей чоловік, 19... що не виправдавлі фанс всіх цих вишок, <coughs> які зовсім не проститутки, а лічності. Ну, взагалі, це як і архітектор, я архітектор, да? так. це так само найдавніша професія. Я, в принципі, солідарний десь, розумієш, uh -huh. з найдавнішими професіями. Золіфанщиця Ну, Добре, давайте ми говоримо про Булонський, Булонський ліс. ліс. Булонський ліс. Це в Парижі було основне місце зустрічі проституток і архітекторів. Дівчат, дівчат, які вони не проститутки, але вони хочуть гуляти. І каблерів. І ось, власне, Булонський ліс, який був трошки поодоль від ну, тобто, триумфальної архі треба було ще їхати. Okay. Нормально. А, от до. 30-х років ХХ століття він був, відповідно, місце такого побачення. І там, відповідно, вони сексом займалися в лісі, і це вважалося дуже добре. Це вважалося природою. Секс а тепер там добре. побудували парк, а в парку побудували центр, який називається Louis Vuitton Foundation, І показують там тепер виставки. Краще повідомляє. Да, і вже та... немає. немає вже, там, Кабільки, там вже, ну, бо, Париж вже не то. Я коли перший раз приїхав в Париж, мене ще просто затягували Куди? в різні заклади. Ага, кам. На, ну так просто, да. да це ж, є ж спогади, це 96-й рік. Так, Ой, ось, ось, ми йдемо не туди, але це дуже цікаво. Там заскакуємо <гум> в сех 90-х. Маме, Пане Павла був настоящий секс 90-х. Ми можемо тільки вухами покліпати, а людина, а людина, ну якби скуштувала <риклад> да. it? it? Як так, воно? Як секс 90-х? Так. Ну, я порівняно думаю, з сьогоднішнім. <кхух> ну я думаю, що порівняно з сьогоднішнім, це як секс 90-х. Глибокий, Добре, давайте розкладемо його на елементи. Який він на смак у той секс-90-х. Ну, це десь я чув це запитання. В 90-ті це були вже моє становлення як чоловіка просто. Тому що в 90-ті я став студентом, а в 90-ті в мене почалися нормальні, вже не такі епізодичні, а вже такі більш довгі, більш ціннісні стосунки. Угу. ну І, відповідно, вони включали вже і... І секс. Звісно, обов'язково. І от моя перша дівчина, яку я, з якої я вчився в інституті, Таня, ось, з якою я мав надзвичайно теплі стосунки. Ми багато всяких експериментували, речей робили, приємні. Я думаю, що це для студентів і для людей, які там закохані, це просто прекрасний час. Пізнання, пізнання тіла, пізнання якихось там. Особливостей, ну, звісно, може, спочатку це було так дубовенько, але потім якось так вирівнялося. Я хотіла щось спитати, але мені почав от Просто цікаво. От, е... А куди ходила займатися сексом? Ну, куди... Декілька було місць, звісно. По-перше, я, якби це не провокативно звучало, я приводив до себе і ходив до неї. Там ми це робили, ну плюс ще в інституті, так само чи в університеті Тут треба, щоб плюс в Карпатах, вдома. плюс о в подорожах і так далі. Це нормально. Тобто, мені здається, що ви так якось озабочені місцем для сексу. Мені здається, я просто прекрасно можна цікаво. у мене, наприклад, мама була вдома. <реш> так, Пуда У Тані так її? само була мама вдома. І в мене діду постійно вдома сидів, ну, але Ді нічого страшного. Не зважала, ну, да, іноді він да, відкривав там Павло, як там справи, я кажу: окей. Супер. Так, Люкс, так. Да. Да, він наш <реш> да, мікрофон да, вдарився. Да, ну, не, ну, я думаю, що всі розуміли. Я от зараз. E, чудово розумію, що там старші люди в якійсь мірі мають дві позиції: одна позиція толерантності розуміння, інша позиція неприйняття. Ну mm. і діду явно був толерантний, полюбе. Звісно, так е, якщо ми зараз знаходимося в ері сексу 90-х, люди користувалися презервативами, чи то про, ну, ну типу, я щось я не розумію. презервативи були які. Це були. Такі по такі були СРСРські презервативи? Ні, ні, на той момент ні, СРСРські презервативи це вже якщо ми говоримо про 90-ті, я в 91-му yeah. вступив, а вже з 80-х 90-го uh -huh. вже з'явилися різні там кооперативи, ринки, кіоски. А які бренди І... тоді в нас були? Ну, тобто, я розумію, що, можливо, це так не пам'ятається. Там... Ну, Маргарин, там... Рама, наприклад, був. А дуже презервативи популярний. які були? Ні, я не пам'ятаю зараз бренди, але це були презервативи, якісь польські, мені здається. Okay. Окей, Польська радейка, да, да, але файно. Да. Там щось там про кохання було. Там, mm. ну, тобто, вони, тобто, Гумовий виріб номер один неможливо було використовувати. Він, якщо ви знаєте, для чого використовувався? для того, щоб набирали діти воду. І скидали і з балконів. З балкон. да, це вот для того. Тому що він був в тальку, він був а, мерзотний на дотик. І, і, ну, я вам скажу так: всі діти купували презервативи, але, радянські, да, але це було дійсно для ір, для забав, але не для сексу. Секс, звісно, Потребував мене... трошки іншого сервісу і якості. Ми тут написали цей сценарій, але в мене такий страшний шок, що я вже не можу нічого спитатися звідти. Чого? Так, ну, чому? По-перше, ці презервативи в тальку, потім з'явилися якісь польські, да, ну, типу, нормально, так? Да? так. І ну, люди користувалися презервативами чемно, і чесно. Так, да, користувалися презервативами. Ну, тобто, ну, принаймні, в моєму оточенні користувалися, так? Да? Я хочу згадати, чи я знаходила брата свого старшого. На 10 років старші, але він все життя в моногамних стосунках. На яких ні. ні. Ну але слухайте, навіть ті, хто в моногамних стосунках, вони чимось то користуються. Ну, можна чи, вже чи, без, е... без презервативу вже. М ну, можна, але, да, ну, але, або але це рулєтка? перерваний акт, або це є ну, таблетки да. там і так далі. Не всі хочуть таблетки пити. Ну, але перерваний статевий акт це таке рулетка, таке правда. Хоча mm -hmm. Бог його знає. Я бачу, ви досвідчення добре. Ну, До молекулі йде. роби, як швейцарський годинник, цей статевий акт перервати. Мені нормально. Супер взагалі людині люкс. Но. Тобі нормально, а чоловіку не дуже. Чи його Але він питав? не проти. Ні, це, ну, якщо ти трошки вчаєш, це не дуже добре. Чому? Ну, тому що є певні моменти, які мають відбуватися природні. Е ну, ось, якщо... А, Еякуляція має проривати. Ну, да, і, да. Да. і там є нюанс, коли ти перериваєш це психологічний стрес. Тобто це може викликати купу розладів і так далі. Ви знаєте, я той, я нав... не насідає. Насідає поки. Я відчуваю, що мені треба вже вести якісь заняття для. Для е, шкільних груп з початкової сексуальної підготовки щоб вирятувати чоловіків від, від перерваного статевого акту, е, я вам скажу, що чоловіки найбільше страждають на всякі комплекси, розлади, невпевненість. Там ну це страшне. Тобто, е, якщо ти підліток, і якщо в тебе якісь там ще і не дуже вдалий цей досвід там і. Та всі тут, тут, страждають, і жінки теж. страждають. страждають. чорта, люди всі Жінки, як правило, ну тобто в жінок трошки трошки легше, тому що вони собі вибирають іноді партнерів, ну постарші, які вже мають хоч якісь досвід, і це трошки легше а, дається. А хлопці, а, теж. А, а хлопці взагалі до 45 ще хлопці, розумієш? А ну так і... Так, я вже сьогодні таку думаю. Реально до 40 років з тими чоловіками днем з вогнем діла не знайдеш. Ужасно ні, ну може, може, деякі вдосконалюються, але ой, бачимо, ми цю досконалість. Не списуй всіх, Не знаю, не знаю, може в тебе виборка не така широка, я не знаю. Що? Вибірка. Я намагаюся подумати про вибірку. Ну, я але це Там, статистичний термітник. Рокове життя, рок... життя рок зірки. І все? А, да, так посипався, ні? А, ми спочатку ні. Як це не посипався. <рес> Що на ру... Спочатку ми грали погано. Це було ще ситуація, це 17 років, ну тобто, і ти. А, граєш якийсь панк а, в групі, яку ніхто не знає, на ці концерти ще ніхто не ходить. Які там дівчата, який секс? Коли посипався ну, тобто, секс, <після <після> <в сенсі> посипався. <після> ну, він... Він з'явився. Ти маєш на увазі якийсь секс? Секс гастрольний? Я, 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 я не маю на увазі що він посипався, як а, крахом пішов. Тобто... А в тебе почав ці секс, і фанаточки мене... на тебе лізти. Коли це було? Ну я тобі скажу, у мене не було ніяких особливих перерв. У мене завжди були клас, класні партнерки, з якими uh -huh. я мав стосунки. Okay. Тобто, і звісно, якщо ти кажеш про гастрольні, всякі пригоди. But, гастрольні коханочки Гастрольні коханочки і так далі, вони почалися вже а, з 2000-х. Дуже гарно, то це. Це вже не, не 90-ті. І це були дуже милі люди, стосунки. І я ніколи не ставився. Ну розумієш, якщо ти хочеш просто умовно секс і, ну, там, да. без цікавої розмови, без якоїсь прелюдії, без якоїсь пригоди. Ну, не таке. Воно не дуже цікаве. Ти і так секс той маєш, але якщо ти хочеш якусь пригоду, ну то дійсно це мають бути відповідні люди. І це не просто фанаточки, це якісь дуже цікаві особистості, які вспливають на гостролях. Плевуть, Це кльово. Пливуть у да. сквіртах, у басейнах їх. пливуть і запливають, не інтересно. Тобто, пан Павло... Це багата фантазія. Пане да. Павло, тобто ви все-таки обираєте пригоду, да? пригоду, аніж отко просто в собі. Отко просто не є. Ні, просто не є. Я, ні, ні. я давно вже не відчуваю себе такою твариною. Я вже... Якось так. А, а півня хто різав? <різь> не розумію рік ну, назад, це, коли це було. Це, це, це було набагато давніше, а це трошки інше. Я не різав. <різь> не різав. <різь> я в, вбивав. — Вбивав. вбивав. Півня. півня і курок, да, тому що це господарство. Я хочу пояснити, в мене була невеличка така домашня ферма, і потрібно було виконувати функцію фермера. Тому я, звісно, не робив це. Повір мені, це не виглядало так, що я, я весь такий радісний, я хахачу, беру там мачету, яку мені Чекміньов подарував, і починаю там робити його. Ні, це просто ну, треба подякувати цій ті, тварині, треба зробити це. Ритуал. Ну, Це нормальний ритуал. Тобто ти, звісно. Береш певний гріх на душу, да, але ти береш гріх на душу, коли вбиваєш не тільки півня, ти там жабу можеш вбити і так далі. На жабу можна стати в лісі, а з півня ну, так з наміром на до нього йшов. Так, так, звісно. І з наміром вирощується для того, щоб бути на холодець. Ну, така в нього була. Ця, місія. Це доля доля була. Ну, цей півень, півень облажався просто. Це тільки людина Файно. Ну, подякував півню перед тим, як завалити. <laughs> I love, да? <that". laughs> ну, просто півень, це, я казав, що півень дуже агресивна тварина. І цей півень образив це мою доньку, півні. тому я, відповідно, нахолодець. Ну, <laughs> Ви його з'їли і венчері. <laughs> так. Ми, <я> <laughs> Так, що було цікаво у Львові? Так, секундочку. <ріст> секс в 90-х був. Був. — Так ми ж вже представлялися. Точно. Так. Ну, так точно був. Він, точно він був. був в кінці 80-х. Поганий. В 90-х він був вже дуже цікавий. Трошка кращий, кращий. Що, що таке да? цікавий секс для Павла перепрошую? — Інтригуючий. Збуджуючий. Окей. — Збагачуючий, емоційний. Okay. З культурою пов'язаний завжди. Це так. як? З некульними пропозиціями. Це дуже важливо. Ну, Я людина культури, і це той та цінність, яка об'єднує мене з моїми партнерами. Любов до, любов до культури. Я намагаюсь... І любов до культури, в тому числі. Намагаюсь так, намагаюсь так. не не кричати чайкою від сміху. Тобто, з некультурними пропозиціями до цієї людини не підступати. Ні, ні а що таке некультурні пропозиції? А і що культура? таке культурні Ку пропозиції? Культура я маю на увазі культура як фактор ціннісний, який. Ну, я ж займаюсь культурою, і я знайомлюся більшістю випадків з куль людьми культури. Uh -huh. Ну і дуже часто саме з людьми культури, і відбувається культурний секс. акт. Ну, акт культури. <рес> <рес> тобто це виходить повага. Повага є частина сексу. Гарно. Ні, я маю на увазі про те, що якщо цей весь секс, він так із культури про культуру і зробили культурний акт, то, врешті-решт, це повага один до одного. Гарно, дав, так? Ніхто не поняв нічого. ніхто не поняв Добре, давайте про 90-ті про світу величину. Давайте, ви замущалися, я бачу щось. Порнографія якась. Де брали в 90-х в порнографію? В 90-х? Це набагато простіше. Набагато. З'явилися відеокасети. Взагалі, порнографія в нашій країні з'явилася ще в 80. Це були відеосалони. Відеосалон. Так, відеосалон. Так, так. У нас був відеосалон. Я ну, ходив, наприклад, у відеосалон, який знаходився в трудових резервах. Це біля нашої школи, біля нашого будинку був. Там моя бабця працювала головною бухгалтеркою. Трудую. І, власне, безкоштовний в мене абонемент був в відеосалон. Ти міг купити абонемент, а міг, от, якщо бабця в тебе бухгалтер, відповідно отримати його на халяву. І ось, Але на той момент я ще був школяр. І, відповідно, на порнографічні фільми мене виганяли. Тобто, казали, що, типу, а вони починалися після 21-ї години їх крутили, тільки для дорослих. І ага. казали: Йди додому, ти от, закінчиш школу, тоді приходь. А, але на фільми еротичні, або з сценами якогось такого прихованого сексу, ну, майсно, де не і... показують там органи конкретно, але там труться тила і так далі, я вже це побачив. Перше десь в 88-му році, от 89-му, звісно, це вже активно показувало. Ну, здавалося, що це легко. Я хочу розібратися, що таке відеосон. Це маленька якась кімната з кім... телевізором. Так, це кімната з телевізором, який стоять вище на Тож Там вищу, є от, на дуже поличці. багато людей може а, побачити. Так, і там стоять стільці просто. А ви що ніколи не знали про відеосалони? Ні, пане ні. бухгалтерський внук, ну, Друзі, я вам тоді можу багато розказати. Але це взагалі дуже цікаво, тому що в 90-ті цей відеосалон він працював, а поруч там качалка була, а поруч був кікбоксинг. Тобто це все були така інфраструктура. Це були тусовки у Львові. Що таке тусовки, ви знаєте, по районах розподілено. І ти не завжди міг ще там зустрічатися дівчиною з іншого, з іншого району. Ну, тобто ну, ти міг якби, перейти на територію інших пацанів, які якби відкрили. Це вже санців, а там свої півні. Ну так, вивцяється. так. Це, це от, там вже без мачета нікуди. І ось, власне, відеосалони дали б ту первинну якусь таку освіту. Але коли я вже е, почав хоч трошки заробляти грошей, я купив собі відеомагнітофон. Mm -hmm. Відеомагнітофон це вже там середина 90-х. І тоді ти міг йти, е, наприклад, я вже. Якщо Бог. Тоді я їздив більше в Київ. Я не жив тоді ще в Києві, в Києві, я переїхав в кінці 90-х. І ти міг спочатку ми ходили до нашого знайомого, і він брав в відеосалонах касети. І так само можна було взяти касети з порнографією, але це тільки по знайомству. Тому що боялися, звісно, що прийдуть мінти і Хто? накриють. За порнографією на касеті? Так, Чого? Ну, ти за розповсюдження порнографії в відеосалон. Переброшую. Перепрошую, так, можна я ще, будь ласка, одну секунду контексту. Відеосалон, це комната з телевізором? Ні, це, це відеосалони такі, але потім з'явилися прокати відео. Потім прокати прокати, я вже прокати, теж коли ти міг взяти, коли в тебе вже вдома або в твоїх знайомих був відеомагнітофон відео і телевізор, ти, відповідно, міг шок-контент принести і дивитися. І це було особливо гарячо, тому що. Це була парнуха на відеокасетах, яка переписана а, не дуже якісно це все було з точки зору там, ну, зображення, ага. тому що вони якісь такі, переписано, знаєте, писано, це переписано, переписано, переписано от іноді писано. це були навіть от, з телевізора знімаюся, так. розумієте? Тобто, ти бачиш, що там хтось щось робить, але це ну, така собі якість. Потім почали з'являтися вже нормальні копії. Правильні такі. І це була не та порнуха, яку зараз там на сайтах можна побачити. Це вже там режисери, на кіноплівку навіть щось знімали. Це. А пізніше вже там вже відео пішло. Тобто видно було, що на відео знято, що ж я на кіно знято. І це прям такі фільми, якісь там тінто і так далі, режисери. Тінто-браз, ну, пам'ятаю. Деякі я вже дивилася. Але дивись, якщо це були такі відеокасети, я чомусь зразу починаю уявляти, як я була в страшному магазині в Берліні з, з касетами і з картинками на них. Mm -hmm. yeah. Це ж, типу, не просто якесь там зараз етичне порно, якась там еротика, щось красиве туди-сюди, а це ж реально всяка така жесть тобі попадалась на тих касетах з того древнього прокату. Ні, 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 це все дуже стандартно було. А що було. Звичайно, якісь е сценки, акти такі. ну, нічого, ніякої там... ну Чесно скажу, чув... ні... От... е в той перший момент відеокасет це були просто якісь підбірки від е студій, я не пам'ятаю, як вони називаються, там, приват, щось таке, типу. 24 від студій просто переписані. Пізніше вони приписували на відеокасети з dvd дисків і так далі, і це таке якесь легальне поле. Тобто там не було okay. ніяких збочень, нічого. Ну, тобто, mm. в принципі, кльово, але скучняк. Це скучняк? Скучняк. Ну тобто, ти ну, подивився раз, два, три. Ну, ти ти не, ти не міг, ну тобто, якщо ти в компанії дивишся, ти ж не робиш це для самозадоволення, ти просто дивишся, обговорюєш і так далі. А, oh, Люди дивляться порно в компаніях. Ну, це було спочатку. Це, це було, ми просто, приходили це до було знайомих, пригода. яких був відеомагнітофон, і просто дивилися це в компанії. Ну а як і ти ще це... будеш прокат свою кімнату здавати? Боже, це... Я ніколи в житті ніколи ні з ким не дивилась порно. Да, ні, це реально, це ні такий разу. досвід дивний. Тому дивний досвідка, бо молодо. Це бувало не тільки з пацанами, це були пацани дівчат, і дівчата. Дівчата четкажу, ну все, ви вмикаєте, це не цікаво, може якийсь фільм є. Ну тобто, і, і, і якось це так, як кіножурнал заходили, розумієте? Там, Хочу все знати. Ну, капець. Ну, я не знаю, в мене моральна травма від цього епізоду. Ну, просто дивишся, Дана, що? Давай розберемося, що сталося? Я не, Чому травма? Ти з повною кімнатою людей, дивишся, це порно і так стрес. Я... Це не повна кімната, це просто невелика компанія. І я тобі скажу навіть більше ніхто не займається під час цього сексу. Це але просто, просто перегляд. Ви просто хіхікаєте, хі, хі Ну, хіхікаєте, ну, або це... говорю. Ну, але це такий, ну можливо, трохи не зовсім це цікаво, але це не дуже зручна ситуація. Ну, це типу, не еротично ніфіга. Ну, так, да. А де межа між еротикою і порнографією? Ти про мистецтво говориш, про кіно чи про закони. Ого, є таке тройне одразу. бачення того, все. Ну так, звісно, це... Порнографія збуджує, має тебе збудити, а еротика має тебе потішити. Але еротика де... теж збудження. Але це еротична втіха. Це збудження, збудження різного характеру. Чому? Замісти? Тому що апріорі порно це має бути статевий акт. Окей. А еротика це любощі, пестощі, обійми. І, Як правило, це все не показується статеві органи, тому, якщо в кіно казати і так далі. І я відверто скажу: оця еротика на відеокасетах, це було надзвичайно нецікаво. Якась... Еротика на відеокасетах. Є да, були, тобто, крім порно, були еротичні фільми. Феноменно. Це, це, це надзвичайно неінформативно, нецікаво. Це така музика, якась солодкувата, такі, тін -тін -тін, якісь такі а, перші якісь електронні такі інструменти. Далі імітація пристрасті, така імітація, така, знаєш, от о, якісь там план на шийку, він її цілує, вон, і це все в таких сповільних кадрах. Це настільки мутно. Це настільки нецікаво. і ти отак от подивишся, думаєш, Боже, яка погана акторська гра, як Пане воно Павло. не працює нікуди, не працює, а вас можна одурити і цей ну <плес> пан Павло відрізняє фейковий оргазм від справжнього оргазму? Та, звісно, ні Мі здається, ця людина розуміє. Тому що. Як в... ні. Як ні? Як ні? <ріст> Ти думаєш, що будь-якого чоловіка можна одурити і запейкати оргазм? Ні, звісно, коли м'язи скорочуються, це важко зімітувати. По-моєму, в нас на подкасті перший гість чоловік, якого неможливо одурити <ріст> оргазмом. Вау. Вау. Вау! Ти можеш цей. Що? Ма скорочувати м'язи, під, друзі мої, тут, тут є різні формати, є різні оргазми, тому давайте про, на нашому уроку секс для початківців ми тему оргазму пройдемо на третьому занятті, тому що це ще, як на мене, заскоро. Це як правило трьох. На якому побаченні пан Бабло займається коханням? Скажіть, будь ласка, слухачкам. Як піде? Тобто не обов'язково чекати до третього побачення? Зовсім ні. Ну, але, але буває і більше чекати, а буває взагалі не чекати. Буває Це воно. коли є сумніви, якісь а, є іскрачі, різні но... ситуації, різні ситуації. Це правда. Бувають побачення без перспективи сексу. Да? Ти можеш просто зрозуміти, що а це людина, чи то побачення. І, і ти, і твоя людина, яка з mm. прийшла на побачення, може зрозуміти, що там якоїсь певної іскри немає. А може бути це іскра моментальна і вона дуже сильна може бути. Так що ти вже до другого просто не дотерпиш. Я весь час думаю, що і справжня іскра вона має бути ті. Зразу такі тварини, я розумію, але ж я зараз про... Хором, з тобою сказали як півні, як ну, там можна не зразу стрибати в ліжечку, але типу і друге, третє, але ти вже на першому знаєш, що тебе вже стрибнув то ліжечку. Ну що? Ні, ну це так. А інакше, якщо немає цього вайбу, це інтерв'ю, а не побачення ну, Це просто інтерв'ю. Вас, у вас інтерв геніальні, там, геніальні висновки аналізу, яку ви проводите, це факт. <гум> <гум> так. Тобто, розклали вже всі ситуації, але я точно можу сказати: оця іскра її неможливо зімітувати. Це оргазм можна ще зімітувати, а іскру ні. Це. Це правда, що вона така розчулена. Шок їсть мене за очі, я не можу. Є невербальний момент спілкування з людьми. Тобто, і це, власне, не про вербальне. Самі рухи говорять, самі поведінкові моменти, слова. Ну, тобто, це, це відразу видно, що люди тягнуться один до одного і все, во їх просто притягує. А є люди, які нібито все там потягнулися, а потім бац і. і... Є прірва між тим всім нічого. І краще не треба. Питка. Так, це вже нормально. Для першого уроку, драма, мені здається, для треба. першого заняття це чудова тема. Не треба. Чяжіння. Притягання. Тяжіння. Скажіть нам. А так. яке було мистецтво? Вертаємося знову ж ті 90-ті. Вже ми подивилися про відеосалони. а от у вас. Самого е, юності тягло правильно до прекрасного, до мистецтва. Що тоді було? Ой, Виставки? Тягло. Ой, мене тягло не з юності, мене з дитинства тягло, з <говорит> самого дитинства. Тобто, і це ще з дошкільного часу. Тобто, я можу розказати вам Розказуйте. дотичні пару моментів, які якраз е, о, моя бабця і діду яких я страшенно поважав, тому що мама працювала, а вони ж вдома сиділи, пенсіонери були, і я з ними якби підтусовував. А вони, як правило, вирізали з журналів, які виписували. Раніше ви ж, не знаєте, що журнали були паперовими. Знаємо. Ви знаєте, так? Да? Вони були паперовими, вони були нудними в більшості випадків, але в деяких журналах були вставки мистецька сторінка, там репродукції, які а, друкували в кольорі. І ось у мене була одна з улюблених таких папок, коли там, дід з бабою збирали великі папки в тій репродукції. І там, перевертаючи, ти міг знайти в тому числі і оголених людей. Так само. Це класичне мистецтво, якась там, там Адамчик з Євою десь забігає і так далі. І я, звісно, розглядав і думав, у кльо. Значить, це так буває. А потім я познайомився з карикатурою, трошки коміксом, Герлов Бідструп. У нього там багато було таких коміксів, де еротична складова була. І жінки в нього були всі такі контурний, контурний рисунок, такі підтягнуті з такими круглими дубками, з такими цицьками. І я дитиною ще дивився насід. Кльова. Кльова. Це, звісно, еротика була. Ось. Але. Вже пізніше я добрався до папок моєї мами. Вона вирізала з інших журналів. Вона виписувала німецькі журнали, польські журнали жіночі, а там давали дуже часто фотографію ню. Тобто це оголена натура. В більшості випадків це жіноча фотографія. Це така красива фотографія, тобто mm. де світло, там іноді Прикольно. в природі. І вона це вирізала і клеїла на такі. Тобто, в радянський час це була жопа повна, тому що не було нормальних, мало було книжок нормальних, там мало що міг купити. І в тих журналах дійсно були, хоч якась не в радянських журналах, та, була. Якась відрада, що можна було якось еротичні речі побачити і так далі. Нещодавно, до речі, з мамою про це говорив. Вона казала: о, приїдеш, я тобі покажу свої перші нюци, які я знімала ще в 60-ті. Тобто місто. Як я приїду, так. Все, вже тепер можна показати паблику да, свої Павлику вже, дорослий, Да. Я просто записував, не записував, а коротка розмова в мене такі ефіри на інстаграм, Я Галереї. Да. Я трошки розказав про виставку, любичій пестощі, і трошки про такі перші там, сексуальні встановлення, якісь інформаційні мистецькі. Ну і, власне, через такі речі, через французькі журнали, трошки, через німецькі, я почав любуватися, милуватися жіночим тілом. Це ж інстинкт, у дитини ж там різні формати сексуальності проявляються. Uh -huh. Перша сексуальність, вона каже, взагалі там в три роки, а може, і раніше. Ну, Я не пам'ятаю себе в три роки особливо, але я пам'ятаю себе от в той період, коли ти нешпарка. Коли mm -hmm. ти шаришся mm -hmm. по хаті, щось шукаєш, а в садочок я не ходив. Я принципово ненавидів в садочок і взяли муштра, система і це все. А, і... Відповідно, я багато часу проводив на вулиці, в компаніях і в, в, в хаті, і вишукував щось. І, і що щось знайшов? Я казав тобі, що знайшов. Що знайшов, знайшов, батюшки, всяке різне. А, а журнал Пан плюс пані був чи не то, був? то вже пізніше далеко до то, нього? Це, це слухай, ну це то, що я тобі розказую, це ще 70-ті роки. Ну ну я хотіла з до речі спитати за пан і пані, але потім я зрозуміла, що це 90. Так, да, це, це, це початок 90-х. І е, тоді вже мені ці журнали не дуже були цікаві. вони не такі собі. Я, я ніколи не збирав. От коли плейбой почав виходити. А в нас був плейбой, це передає Да, український Playboy, beходите, да no? І там навіть публікували декілька разів мене. Тікайте, чекайте, що? Ні, не, не фотографії, інтерв'ю. Ah. Там чоловіки не зустрічаються, це ж не Хаслер тобі якийсь там, це ж плейбой. А що дійсно. там було за інтерв'ю? Про що воно Про були? музику якусь. А, тобто плейбой, він ніби тебе окультурював. Тобто, Він він, да, він же мав не тільки там голу натура була, а там ще і лайфстайл був. Тобто, Це да. для чоловіків. Тобто цей журнал хотів тебе культурно виїбати, він тобі пропонував голу натуру. <гум> там, там навіть про. Про що? Про секс не йшлося. Це таке. А, не йшлося це, про секс. Плейбой да, це журнал, який це просто розкручений. Це чисто еротичні якісь там, там купа українок знімалися, моделі якісь. Ну, але я можу сказати, це напевно журнал, який я просто там збирав декілька номерів, тому що мені цікаво було. З Якісь там інтерв'ю, щось таке. Але я вже не знайду їх навіть. Дорожчи, цікаво було би десь в архівах поритися подивитися український плейбой, наприклад, початку 2000-х 90-х. в школу, напевно, ходили всі. Ну, та Ну, все рівно, ви теж були нешпорками. Я не бачила. Але ви погані нешпорки. Це просто в зубах з айфоном, знаєш. Ну, не те, що в зубах з айфоном, але вони взагалі такого, типу, бекграунду. Ну, а тепер навіть у вас є ця прекрасна зараз ідея, виставка в Любощій пестощі. А було щось таке, от. Раніше <смеш> <смеш> ну, такі виставки, ні, не були фотовиставки. Ну, фото я зараз згадую, що крім ідеї, ні, були виставки персональних художників, які явно включали багато любочів і пестощів. Але це були персональні. От я згадую виставку Артема Волокітіна, а, при тому їх дві: першу і другу. Другу, на жаль, там така трагічна історія сталася. Вона була в Я галереї і тоді підпалили галерею. Ага. І... Згоріла вона дуже серйозно, і виставка постраждала, і роботи постраждали, і мені дуже так якось було ніяково після того всього. Але була ще виставка Юрія Пікуля, де він такі дуже цікаві. Наприклад, робота, яка називалась Памела. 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 Знаєш, таке Памела. Фрукт, це фрукт такий, та, та. і він, він зробив такий автопортрет. Він, де він оголений, сидить, чи помело, чи помело, помело. То можна це фонетично багато слово. І він сидить оголений і поруч з ним на столі лежить помело з дірочкою. Тобто, така робота була живописна, велика, кльова. Я дуже тоді заповажав його за цю роботу. Це ми показували в Києві. Ще в 2008 чи 2009 році. І виставок, спеціалізованих про тілесність я не робив. Я просто час від часу включав якісь роботи в інші виставки, але планував після Ангелів зробити велику виставку Адам і Єва. Якраз я хотів би, щоб ця виставка відбулася в музейному просторі, і вона якраз піднімала питання чоловіка і жінки, і в тому числі там мала бути одна з частин тої виставки галерея Адама і галерея Єви. Ой, клас. Да, де я міг би розкрити оцю тему чоловічого і жіночого тіла. Ну, але поки війна і поки пандемія, не дали це все зробити, тому ангели лишилися поки що першу частину трилогії. А по Мелу ми лінк покладемо туди. Люди зможуть подивитися лінк? Я, я думаю, треба подивитися в інтернеті, якщо не забанили цю роботу, то вона має бути. Забанили. Не знаю, чи забанили. Я думаю про те, що знаєш, мистився я... треба дивитися. Я думаю, що є на в архіві сайту. Це є же цей такий а, олдскульний формат. Методу грейпфрута для мастурбації. Знаєш, коли ще іграшок не було, і люди лізли своїм пісюном у там Помело або грейпфрута. Ну, а це, ще... це ж про це робота. Але хтось туди реально ліз. Ту, можна це, там ж кислотність, ну не така кислотність, аж 5,5, як в пісі. Це ж страшно. Я можу дати телефон Юри, ви перезвоните і скажете наскільки ця робота метафорична, чи вона і реалістична? Мені здається, люди таки пхали туди пісюна. Як ви думаєте? Та роблять всяке. Я думаю, що люди пхали пісюна людства. При він так, одягає таке, презервати. Таке, що воно пхає, де тільки можна і де не можна. Згадаємо да. про цей американський пиріг. Терем. Так. Що в американському пирогу? Це клас, Ой, Слухай, <реш> ну, у, у, нас, аудиторія від 18 літ. Люди не знають. Розкажи, що там? Ой, ну назва фільму, власне, йде від того, що там... Він мастурбував пирогом? Ну, захотів так помастурбувати пирогом. Кінець. Просто <реш> яблучним пирогом? <реш> Таким, так. Окей. Ну, але здалося, там, там набагато що він... складніший сценарій, звісно. Ну, звісно ні, ніж, складніше, але я його просто недавно переглядала, опис. і він мені взагалі не сподобався. Там все так гіперболізовано і описаний цей перший секс. Я не помірила, знаєш. Це ж так. американський досвід, це ж. Це що... ж американський а, досвід. Я думаю, що треба український досвід він зовсім інший. Мама, що! Отак. секундочку, нехай там гіпер гіперболізовано і гидко і пропоріг. Але в любощах і пестощах все інакше. Так, пане Павло, скажіть там, будь ласка, чому наші пані слухачки мають полетіти туди табуном дивитись на ді пестощі? Я тобі скажу, що ніхто нічого, нічого не має, але така кількість людей в ягалеї чи в Києві, чи у Львові ніколи ще не була. Тобто тема тілесності вона зачіпає, вона, всіх. Да, вона зачіпає всіх, тому що у кожного є тіло, кожен по своєму ставиться до того тіла, хто комплексує, хто навпаки більш відкрито якусь, але всім цікаво, які. Погляди у художників в 19, му 20, му 21 му столітті, як вони препарують тему тілесності. І як не дивно, ця виставка має, звісно, обмеження 18 mm -hmm. вона має неймовірно широку аудиторію. І я, як куратор, який вже має стаж майже 20 років організації виставок, цього року зрозумів, наскільки я був недалекоглядний. Наскільки пізно я зробив цю виставку в своїй кар'єрі, треба було вже перші п'ять кожен рік робити таку виставку. Бути куратором розпусти кожен рік. Ну, це виставка про тіло в різних варіантах. Там є розпуста. Є, ну тобто, як ви ж були, ви знаєте, що там є чотири глави. Тобто, ця виставка, вона не про розпусту, розпуста лише є в одній залі, яка називається Дія. І при тому ця розпуста, як на японській гравюрі, наприклад. Сюнга. Пане Павло, так. там є розпуста в кожному залі. Вступаєш ногою в той зал, і та розпуста на тебе дихає зі стін. Там розпустомір зашкалює, і стіни говорять мовою розпусти з усіх боків. Я розумію, що концепт, можливо, получався не такий. Але розпуста там кусає тебе за сраку, тупо зразу. Ну, так не є? Пані ну, Дана, що чи були ви в Мюнхені в старі пінакотеці. Я не була в Мюнхені, я дуже не люблю всю німецьку мовне вибачте. <laughs> я постраждаю, я, я приїхала в Берлін, постраждала. Я дивилась ваш гайд так. прикольний, що робити. І я пішла по ньому всьому. Слава Богу. Ми дамо Лінка на папа. Берлін, Павла. це прекрасно, Сі. але ти заходиш в Мюнхен. Мюнхені в Альті Пінакоте, і ти розумієш, що там так само скрізь розпуста. Тому що тілесність часів Дюрера, часів Рубенса і так далі. Ну ті вона... ну, німецькомовні люди, вони є страшні. Вони є страшні люди. <гум> я, <гум> можна, я, я, я великий шанувальник німецької культури да. особливо візуальний, величезний. Uh -huh. Тобто я збираю німецьке мистецтво. Я показую на виставці так само ви побачите гравюри Альбрехта Дюрера, Макса Клінгера, інших символістів, наприклад. Це там не баранчик був. Там, де баранчик, це дюрер, так, так. Але дюрер там ще і, і німезіда є, фортуна. Там є фортуна, а ще там є муфлон. Боже, ти вивчила це слово муфлон. Так, муфлон це, напевно, вот ти кажеш, тебе збудив муфлон. Та не збудив мене, там просто така хороший концепт про барана, як про чоловіка, якому зраджують. Там, виходить, цей муфлон в самому кутку задається на цій картині. Він ну, ну, стоїть оно... на скелі, шукаючи баланс. Іменно і йому роги допомагають триматися в балансі. По суті, жінка наклала йому роги, та і шлюб на тому тільки тримається, тому що вона вже десь собі ну якби трахається, а роги вони ростуть. А він так ніби в різні сторони, але тримається той шлюб на скелі. І вони там всі сидять. Бачу, пані Дану, ця виставка дійсно збудила. Я думаю, що у кожного є свій такий, своя оптика, то, що називається, як дивитися на мистецтво. Хтось просто побачить там, знаєш, такі бедро якесь, і все. І він вже думає, це, so це hard. просто да, so hard, so good. Але хтось, вибачте, побачить 300 оголених тіл, і він буде дивитися на це як виключно на. Мову тіла в культурі, тому е, мені здається, розпуста народжується не на виставці, а в голові. І, власне, в голові того, хто дивиться. Коли ми говоримо про цю виставку, вона дуже не вона вже не така проста, і вона не має на меті викликати збудження. Вона не має викликає вона, ну так, звісно, в тебе. Мене? Ну, мене не кожна а картина тебе? викликає збудження. Я б це просто дивлюся, як. Да, не ти уніком просто, ти розумієш. Ти, ти тотальне що збудження, музей, Ти один і, великий клітор, розумієш. Ми і, і збуджувалися. На це тіла. ужасно, Я дуже... Ні, я не на, ти тіла, тільки але на я... прес буде збуджуватись. Ну, прес я люблю. Але дивись, я тож не про прес, ну я дуже часто бачу, от ти приходиш навіть. Ну, то до речі, я останній раз була в музеї у Німеччині, і ти приходиш і ці всі скульптури нереально на пісні не похожі, а люди не бачать цього. Але це бачиш, <зас> в, тебе, в тебе є велике майбутнє. Ти можеш просто дивитися на мистецтво суто як е, через призму сексу. На все, на будь-які місці. Навіть ти у всьому бачиш. Або пісюн, або, пісюн. Але <рес> або людина, пісюн. Людина сидить під сайном оргазм і каже мені, що я бачу щось в призмі сексу. А сам, значить, сидить під оргазмом. Не розумію. Ви мене сидили під оргазм. Але ви не відказувались? <рес> я, я ніколи не відказуюсь від оргазму. Чому Відмовляєтеся від оргазму? Гарно. Боже. Так, давайте тоді так говорити про любощі і пастощі в контексті не розпусти, а в контексті інтелекту. Давайте подивитися на ту. Інтелекту. Ти про психологію? Так. Психологія це така штука. психіка. До речі, 18 це ще означає, знаєш що, що люди з розладом психічним так само не рекомендуються. Тобто це не тільки для діт... для mm. тих, хто не має А зміни. що, ти, типу секс не рекомендується вже все. деякі твори вони можуть викликати неадекватну реакцію? Якісь посттравматичні синдроми такі були. Але... Всякі буває, oh. всякі буває да. і де я це вперше побачив. Я був в Парижі в музеї Дорсе на виставці, яка називається САК САД, а таке десулей. Тобто сад Атака на сонце. Це mm. виставка, яка була присвячена а, Маркізу де Саду. Oh. і робила його одна з найбільших літературознавець, власне, Маркіза Сада. Його, його а, така, ну, називаємо так, основна актуалі, актуалізаторка творчості okay. Маркіза де Сада Анлі Брюн. І ось я вам скажу, деякі кімнати були закриті, спеціальні такі шторки і було написано. В ці кімнати, будь ласка, люди, які мають певні психічні розлади, не впевнені mm. в тому, що вони зможуть себе втримати в руках. А і люди, які не зрілі, будь ласка, не заходьте. Я Вся не відповідальність на вас, звісно. Я першим ділом побіг в цю кімнату. Ось. Як зріла людина, да, як, як зріла людина, без ну з е, якимись такими внутрішніми розладами, напевно, творчими. Це називається меланхолія. Ось і ну з часів Альбрехта Дюра. І я вам скажу там просто неймовірні речі. Тобто, це була кунцкамера, така собі атракціон, де показано було в більшості випадків. І японська гравюра, і європейська гравюра це тиражні речі, тобто яка так чи інакше була або порнографічного характеру, або гумористичного характеру, тому що в Європі, особливо в 17 столітті, 18 столітті, дуже багато було у Франції, зокрема, дуже багато було таких сатиричних речей, пов'язаних з фалосом і вагіною. Тобто поклоніння Фалосу, і це як показано, як в тих перуках ті а, французи роздягнені, не везуть величезний фалос, наприклад. Да? І він навпроти його а, жінки, які вбрані в а, моді того самого часу, везуть величезну вагіну. І вони якби на наближаються один, і це така гравюра, так сантиметрів десь довжиною там до 80, і ти розглядаєш всі елементи, всі реакції. Всі е, вирази обличчя, всі пози. Далі були цікаві речі, які е, рухомі картинки. Ви ж знаєте, до кіно була інша ситуація. Були просто такі е, іграшки, які розкручувалися, і можна було дивитися в такий глазочок, і там вони відповідно. А, рухалися. А, ну, це речі, це, а, це, а, це а, з давніх-давніх домен, давніх, давніх, такі а, оптична, а, да, оптична іграшка. Ну і відповідно там були показані дуже цікаві картиночки, де там злягаються люди і так далі. І це так, так мило, такі речі, такі от атракційні речі, веселі, або класична гравюра, яку ви маєте знати французька, яка називається дерево фалосів, коли жінки дотягуються до врожаю, а замість врожаю висять фалоси. І це все, це все зберігається в національній бібліотеці Франції. Більшості халоси висять подарки. Висячі. І дивіться так нагадую. До речі, да, щось таке секс-шопне пане Павло. Ми на то теж мусимо лінк людям покласти. Вони 100% не знають. Ну ми теж не знаємо цієї картини. Сором виїдає Може, нам очі. треба Я таку картину. Вона є. Я купив каталог цієї виставки. Він так само лежить в просторі і галереї. Можна прийти і подивитися. Цей каталог випущений національним музеєм Франції. Тобто це є ті речі, які є, ну, скажімо так, пропущені через серйозний фільтр науковий. Як можна пропустити секс через науковий серйозний фільтр? Тому що секс є частина, і особливо зображення сексу є культура. Я вам ще не розказував про виставку, яку я відвідав в Барселоні, яка називався Порнографія і архітектура. What? І ця виставка відбувалася в культурному центрі Барселони, CCCB. І це була найвідвертіша виставка, яку я бачив в своєму житті. Що це означає, чому вона була найвідвертіша? Тому що там реально частина робіт і частина якби, експонатів це була реальна порнографія. І люди, розглядали... які займалися сексом вживу? Ні, не вживу. Це, ага, це порнографія в даному випадку це не, не живо, це графія. Просто це, порнографія. Це зображення. Так. І ось, власне. Дуже цікава взагалі концепція самої виставки. Якби ця виставка приїхала сюди, а Барселона чому це, це ж центр людей такого і архітектуру. власне? Дуже цікавий момент, тому що виявляється, що архітектура і секс, і порнографія, грубо кажучи, вони завжди, завжди йшли нога в ногу, як ви любите говорити. Це ви молекули йшли на гавному по парку і розказували мені якісь бріхні обоє. Я ніколи не розказую бріхню. Mm -hmm. Може бути трошки гіперболізації, звісно, якісь речі, але суто як художній прийом. Гаразд. Тобто, архітектура. Так. Буває Наприклад, були показані спочатку, як архітекторам замовляли спеціально а, створювати от, в палацах якихось і так далі, спеціальні. Води для коханок, простори для кохання Ой, файно. І так далі. Ходи для далі. Коханок. які меблі використовувалися, які аксесуари використовувалися, як ці простори були визначені далі. Як виглядали простори, наприклад, будинків терпимості? Як Є таке будинок вони так називали? Взагалі That's це, like, це називається публічний будинок. А, а чому він називається терпимості? Я не знаю. Ось, і Далі це все потім переходило і через мову сучасного мистецтва до постмодерних течій, і в тому числі дизайн 60-х і порнографія, як інтегрувалися певні об'єкти. Чому, наприклад, американські дизайнери Чарльз і Рей Імс прославилися тим, що їхні крісла дуже часто зустрічалися в порнографії 60-х років, скандинавська лінія з скандинавським дизайнами і інтер'єрами. Тобто це проаналізовано, це дуже цікавий погляд. Геніально, то виходить, хтось задизайнив ідеальні крісла для сексу. Е... Що таке реальне крісло для сексу? Ні-ні-ні. Вони не займалися в тих кріслах, вони стояли просто в антуражі в більшості. І ніби як зазивали людей до сексу на тих кріслах. Так, як скульптура, яка, ну, наприклад, у Чарльза і Реймсі є це скульпт таке крісло, як скульптура зроблена. Там дірочка така є всередині, воно біле, красиве. Я покажу вам фотографію потім. І воно дуже часто зустрічалося в порнофільмах. Оце крісло саме ставили, і воно було частиною антуражу. Пане Павло, ви маєте допомогти нашим слухачам? Ну, Це так само, як ну, цей шкіряний диван. <сіх> ну, шкіряний <сіх> диван, це, <сіх> це, Я ну, а, розумію, а, це Але ми естетика бачимо і в екрані шкіряний диван і знаємо, ой, зараз буде якийсь. Будуть спорив. когось їмати, окей. <сіх> <сіх> okay. Але дивись, у нас є такі хитрі чоловіки, слухачі, їх небагато, але вони є, щоб почути якби погляд жінки. А тут ми ще можемо дати секретний рецепт, яке крісло треба собі вибирати в хату, щоб панянка прийшла, ти ніби її не садиш на це крісло, щоб її виявити. І сказали, ого. ого. Ага. Ого. Як Як вибрати це крісло? Кожен кожен пан вибирає для, під свою панянку свій тип крісла. Розумієш? Тому в панла дуже багато хтось крісла. Він представить тонет. <ріст> так. Що таке тонет? Yes. Ти сиділа на тонеті. Коли Я ще мене. не сиділа <схат> на жодному тонеті <схат>, <схат>, <схат> в цій кімнаті. <схат> в цій кімнаті немає тонетів. Які... Тонет, тонет – це Вrum. фірма австрійська, а, брати Brent. тонет, да, які робили просто неймовірно сексуальні крісла. Шановні пані програмісти. Як ви нас чуєте гугліть брати тонет, кладіть собі до хати, і буде вам добре. Нормально, я ж сіла на крісту, сіла. Чекає, його найти. Вона сіла на нього, диви, як нас збуджена до сих пір. У мене просто овуляція. Та реально в аплікусі, вона мені цілий день цікавила, що овуляція. Думаю, та я й так чую. Я вже на всіх тренуваннях потренувалась потренувала це. Тоді треба секс тільки. Секс тільки, секс тільки. Секстінг. Пан Павло, займається секстінгом. Що таке секстінг, до речі? Я просто хотіла, щоб ми це написали на аудіо, це дуже смішно. Ти питався. А що що таке секстінг? Моле, коли було краще пояснення, що таке секстінг? Так, ja, бо я не всі терміни ще знаю. Займатися сесісом -у, у тексті у смс-ках. Без смс ні. Мене якось так. No. Не заводить переписка. Да, Ні, заводить переписка, але це скорше прелюді, ніж uh -huh. секстінг, як no, ти да. кажеш, так. Да. Uh -huh. я, я олдскульний в тому. В мене like, так все крісло, просто. — Крісло, то не люди занотували, мотайте на вуз. Архітектура. Архітектура це дуже сексуально, до речі. Чого? І музеї це дуже сексуально. — Чому? Ну, якщо ти це не зрозуміло, це в тебе все попереду. Я думаю, в мене все пропало. <реш> <реш> Вау. Але Боже. я погоджуюся. Бачиш, твоя колега визнала, що парки так само це сексуально. Я киваю. <реш> я цей. Я би я і люблю, коли мене поведуть в музей. У <реш> тебе був секс музеї? <реш> Ні, не було. В музеї важко, до речі, займатися ну, ну сексом, як? Там, ну, реально, ну як? там Там, камери, там і все. камери, наглядачки, наглядачі, ти не підходьте і так далі. Тобто, тут тут не продумали що це. Я вам не, не вірю, у вас обох був секс в парку. Тепер про музей ви вже такі звернули звернулися до Да. Такі да. згорнули назад, гачки свої поховали. Е, е, пані Дана, ми подумаємо про це пропозицію. Добре, ми, ми розглянемо, там все-таки має бути якийсь куточок, якийсь закуточок, може, десь в фондах, ну, там, додай. не знаю, там в прибиральні, додай. десь там в їдальні. Мені Треба таку шафу, щоб вона відкривається, і ти не yeah. заходиш. <стіну> Кімнатка музей, знаєте, в деяких музеях є такі кімнати, для, називається називаються Да? Тобто для пікніка, ти можеш принести свої продукти, тому що дуже великі, і деякі сім'ї приносять свої продукти, щоб перекусити. І от ти заходиш, я пам'ятаю, це в Барселоні є такий музей дизайну. І там чітко ти сідаєш собі, розкладаєш, їш, і потім собі йдеш. Можна такі зробити капсули ще для тих, хто збудився в художніх музеях, особливо з класичним мистецтвом, з великою кількістю Рубенса. Рубить <реш> рубить, <реш> да. що а я не це люблю. кімнатки <реш> для музейного <реш> сексу. А до речі, а, а чим? це до речі ніяк не заперечує і ніяк не йде, не є протизаконним. Якщо це є місце, якщо люди от в музеї збудилися від мистецтва, вони можуть якби що Покохатися там. Може і подмострибувати, ну, якщо там. Я собі зразу якусь... на, але це має бути окремий такий. Це, це, до речі, добра пропозиція. Прошу висунути це для наших Куда Куди висунути Куда в Ягалею? Ви Ми вже висуваємо <с juht> то в Ягалері. Ми вже біжимо з тою висунутою пропозицією на табличці. Що ви нам на це скажете? Ну, в яголері точно можна посидіти на тонеті. Я думаю, що зараз повалять люди. Ще. Всі на... будуть сидіти такі на тонеті. Паречки, так, посид... ну, посидів шо? на тонеті, ух, все складеться. Ви знаєте, не тільки про розпусне гарне, знаю, що в ягалерії відбувається часто рисунок, і там завжди так, пані позує. Це ж Або увесь... пан. Або пан. А я вже мене не пустять, я не маю диплома ніякого. А, до речі, ні, що? там пускають всіх без диплому. Як а, це але... пускають всіх без диплому? Ви, наприклад, позували колись <гум> на таких Дові, мистецьких. Ні. Як ви, ні водії. Ми собою малювали тіло. — А цікаво було, було би, наприклад, попозувати. Можливо, у нас зараз по дві, до речі, по дві моделі, що по дві? тому що а, дуже багато людей приходить малювати. Ну, дивіться. Ви хотіли б, наприклад, позувати? — Я, ну, от, я соромлюся для, е, цей, для голої фотографії собі зробити, бо ну, в мене свої бзіки. А я думаю, що для рисунку супер. Знаєш такі <ріст> форми. Прекрасні ну, форми. Для рисунку всі форми прекрасні. — Павло, А ви позували для рисунку? Я не позував Чому? не було такого запиту. А ви нам будете позувати? — Дивіться, Ви нас допустили без вас Буде запит, можливо, попозуємо. Що не зробиш заради мистецтва. А куди його надсилати емейлом, в ягалері? — Можна, як це називається. Це вже секстинг починається. Секстинг, так. Не смішне, я просто хотіла оце в дані. Але ви з'їхали. Я задав питання, чи ви попозуєте на якісь сесії. Попозуєте, а ви попозуєте? Так я сказав, що я так. Ну задіяти я не розумію. Це ж важка робота. Насправді, вот не тільки то, що роздягнутися. а навчитеся. Не треба, не треба скину сидіти на одному місці. сидіти. По 15 хвилин це не треба так таквить. 15 важко. хвилин. тільки? По 15 хвилин, Да, там змінюється. Це ж не є позування, коли дві години ти стоїш в одній позі. Це ж не академічне позування, це рисунок, це начерки, це скетчі. Тобто люди Що мені за це буде. Знаєш, Бо, багато вони... багато. Гонорар буде, багато. Слава буде, слава Тисячі валінців. лайків будуть, да, і багато. всі казати вау, вони круті. Кого ти ми зможемо зробити тобі прасник нарцисизму? <рес> ми зберемо всі ці картини і завішуємо тобі кімнату. Я буду на це дивитися, а ти будеш радуватись. радуватися. Добре, я подумаю на цим. Так, ну що, ми домовились чи не домовились? Я не можу зрозуміти. Поки дані, чекайте. Ні, я маю уточнити одну річ. У кого, якого. Так, так це ж дуже інтересно. Ніхто не знає, ніхто не був на цьому рисунку, крім людей, які в академії мистецтва. Приходьте в суботу. Ні, вот. завжди приходьте в цю суботу, подивитись, як це відбувається. Я, раз зайшла, я попала так в галерію, там вже закінчувався рисунок. А ми Та бачили там якраз цей малював наш знайомий один. Угу. Угу. Він угу. же і розвівся, так би мовити. <ріст> Бачите, сходив на рисунок Боже, удачно. Захопливо, але конкретики я не. Це важливе питання, Отримав. дайте я спитаюся. Чому тоді тако? Якщо там пані і панянки рисують, люди мистецтва, жест культури, всі рисують. ну Вони ж є без дипломів. Якщо вони понамальовують, <ріст> <Шо>? <ріст> ну, от я, наприклад, не хочу вийти жирна на цих фотографіях. Ну, бачиш, ти про щось про інше переживаєш. Ти вже забудулась, тепер ти про фотографії, якісь. Не треба їсти кебаб, тоді не буде жирно. Так, вона може, вона може без соусу їбать. Без соусу. Супер, мені така підходить, мені так добре було. Їсти треба нормальну їжу. Ти не розумієш, як тебе бачить інша людина? Я можу стояти, як впевнена. <реш> <Теж>. Боже. <реш> Ні, знаєте, що я, я моя психіка не готова до цього. У мене і так з каналів в цій голові. Представляєш, скільки я бачу телевізорів за, ну, типу, за день? Бачите, от, Боже. людина дуже будує себе, от, Ходить в спортзал, хоче нікому. Зібрать турист і, і боїться себе показати, щоб десь я, не вийти погано. <свят> е е показую. Дану прикриває, <свят> як правило, дуже мало чого. Тобто, у мене завжди така. От коли ми з Олею тоді записували наш чудовий перший відкритий подкаст, е Дана прийшла в такий прозорій і моє <свят> чоловіче <свят> око, розумієш, око <свят> не беже. <свят> я так дивлюся в аудиторію, а дивлюся то куди? Ось сюди. А я думаю, чого ти вибрав. саме таке місце? <реш> а, да, мені вот напрямо було, знаєш, все, да, все як слід. Ще і сосочки в неї стають іноді так нормально, <реш> бізгалтер не носить. І, тобто, і, а тут ще півпрозори. І я, звісно, записую Оком академічний телевінші. флірт. Золі. І е, око моє тішиться постійно. Да. <реш> не виколюється. ти не на мене. Так. так, ми попрацювали Час. за аудиторією. Очі аудиторії. Так, і, Дана, і, ти, і ти соромишся. Ні, я не соромлюся, я просто не хочу, напевно. Напевно, це напевно. Одне, одне маленьке слово, яке дає хоч трошки надію Надії для митців на помалювати. Ну, так. Між іншим, я думаю, тебе гарно зобразили. Да, між іншим, ваше парне позування було б чудовим. Елементом в тому числі промоції вашої колективної діяльності. Ну, та промоція діяти завезти не серйозно. Не, серйозно та. ви ви вийшли би на інші формати аудиторії. При тому художники, художні, як ти правильно е, з сказала, художники це не обов'язково професіонали ходять, ходять на рисунок. Всі є люди, які перший раз взяли олівець скетчбук, і ну, люди, прощупана. які вже мають кар'єру, ну, та але всі цих непрофесіональних оці оці в цих чудовиків, цих вже жітні експірієнсу всякого різного вже було. Хватить же цього непрофесіоналізму. Хватить. Не знаю, ой, я Дана. з нею поговорю. Ой, Дана, я... поговорю, будь ласка, з нею. Бо, бо... Це, це, жах. Це Ті... Жах. У я цьому красивому усудна. голому тілі стільки комплексів взагалі. Це То в мене багато комплексів. Та ні, в тебе бачу? немає. Ти якраз, а от Дана, от вся, я бачу, вона прямо ж згорає. Ні, я не згораю. Я просто насправді маю... Не треба виправдовуватись. Дивись. Все, перейшли ні, до інших Ні, в мене питань. є наступне питання. Е, ці пані, які позують, вони це роблять на засадах... Е... Моделі. Моделі, time for print, ну, time for sketch. Вони О. це роблять на засадах for free? Ні, це з кожен отримує гонорар за позвання. Кожен отримує. Який гонорар? Оце типу, Якщо ми обмовлюємо гонорар, який мене устраює, то я може і Ні, розглядаю Ні, гонорар у всіх. Ну один. що ну який в них гонорар? Невеликий. Але це нормального реально? <гум> це ж не ескорд, це ж, блін, рисунок. Це, це мистецтво. Знаєш, кожен раз, коли люди кажуть, це не ескорт, це якраз саме ескорд. <гум> ну, ти а більше ти... в тому знаєш. Конечно, да. А це мистецтво. Що? Це мистецтво. Так. Тобто, коли останній раз ти мені казала, що я ж не ескорт, ну ти не ескорт, то це було референс на мистецтво. Та при цьому то то. А, а я тебе кликала їхати на канікули до діда, а ти не хотіла. До діда я не хочу, а попозувати може й хочу. Правильно. О. Це позбавляє від купи комплексів і так далі. Це, це настільки легко, і це така атмосфера, яка просто неможливо. пан Павло не позував. Ну, мене не було запиту. Ми тебе кличемо. Все кличем. окей, я попозую. Я не потрібно. Це не питання. Це не питання. Це не питання, звісно. Я і в прямому ефірі роздягався колись і все. Де? А ми, Кузьма якось запросив мене на М1, такий канал музичний був, він знає, чи є він. Телеві да, на якесь ранішнє шоу, але <смір> ну, я йому ще. щось проспорив. Mm. Ну, ми сперечалися. Він каже: ну тоді, якщо ти проспориш, тобто ми, то ти роздягнешся в ефірі. Я проспорив. А той, а той, не спеціально і да, роздягнувся. Але камера не показувала, показувала тільки частини mm. тіла, mm -hmm. власне. Ну, я ж думаю, телевізія все-таки да, Так, це можливо, телевізія ну, зарядної країни, це, я перепрошую. Це це не так так. Але це було, ну, було зроблено, як треба. Як можна розтягтись так, як треба? Нормально. Зняти спочатку сорочку, потім штанці. М -м. Потім це шкарпетки. А, а може шкарпетки перед... перед штанцями треба знімати, потім. Що треба знімати перше? штанці чи шкарпетки? Я не знаю, взагалі, до речі, це таке питання. От, якщо ти бачила в першій кімнаті любощі і пестощі, висить робота, є mm врапереклітий. -hmm. І, і там зображена повністю оголена дівчина з написами, да, бережи цноту I mean. до шлюбу і mm -hmm. так далі. Але тут да. був да, і так далі. Тобто написано там на її чудовому mm -hmm. животі. Але вона в шкарпетках. А для жінки. Це важливо, щоб стопи були в теплі. Але ж вона не в теплих шкарпетках. Ну, це все одно, але, але постійно. Твоя, твоя, пози, твоя позиція мені в принципі подобається. От. А от чоловікам треба знімати шкарпетки. Ну, да, ладно, да, мені здається, що е, щось є несексуальне в шкарпетках. Багато всього не так, так, так. Ну, ти маєш їх носити, щоб ноги не стерти, але щось є несексуальне в шкарпетках. Тотально, тотально. У нас навіть є стікери проти шкарпетків у телеграмі. Ну, але ти проти чорних чи тобі все одно? Не знаю, якось не хочеться сексу в шкарпетках. Ні, ні в який бік насправді. А якщо зимно, ну то піхуть, треба включати підігрів підлоги або там грати цю якщо... жінку, так, щоб тепло було. Ага, в принципі, так, да, воно прогріває. Нормально прогріває, прогрів, прогрів да. аудиторії. Дорогі чоловіки, ви почули про шкарпетки? Да, Дана, Дана чітко сформулювала, як Крісло... буде, це позиція всіх жінок з цього світу. О... О, ось, крім Індії, там, де шкарпетки не носять. Там тепло. Там ми сандалі на бос, босонішні. Я в Індії не був. Я був в інших країнах. Бажаю. вважаю. <сх dois> ну, може. А що б це нам дало? Не знаю, може, ми ще би туди зайшли в А-а-а. Давно, це моя мрія тому. Недавно, 10 років тому. Це багато. Так. Але зараз і виїхати майже неможливо. Mm. Угу. Блін, на такій Мені. сумній ноті кінчили. Ні, давайте якось кінчимо по-нормальному. Ну, давайте по-нормальному. Що ми хочемо сказати нашим слухачам? Ми само їм побажаємо. Крісла, чогось хочемо. Чого хоче побажати пан Павло у сексі, панянкам і панам, які нас слухають? Це мою панянкам в основному? Ну, і я б хотів сказати, що не слухайте взагалі ніяких побажань, а робіть все, як хочете. Але якщо ви хочете від мене конкретно якісь пару рецептів, то я можу розказати. Так. Якщо ви хочете знайти собі культурну, сексуальну панянку або mm -hmm. кавалера, Заходьте в ягентур. Беріть їх на виставки, беріть їх в галереї, в музеї, погуляйте, зробіть таку естетичну мистецьку прелюдію, і повірте мені, це не завадить. Як казала одна з моїх дуже важливих фавориток, вона каже: мене ніщо так не збуджує, як гарний музей. Ось. Це перший момент. Другий момент знімайте обов'язково шкарпетки перед штанами. Щоб не було в тих казусів, які, про які пані Дана сьогодні розказувала, щоби дійсно, ну да, і от, власне, з тими шкарпетками треба розібратися. Да? Або такі, знаєте, може, прозорі якісь шкарпетки. Другий це момент, ще... да, Це шкарп. Третій момент, друзі мої. Музика. Чому, Чому? музика робить все? Yeah. Навіть така рубрика є в нашому каналі Артис, музика для сексу зараз. Oh, от тобто... а ми цього не запитали, бо ви ж і музикант, і меломант. От, і там було питання, яку б пісню, збірку, я не знаю, альбом чи щоб mm -hmm. порадити, щоб для заняття сексом. А у oh, вас ну, там ціла у мене колекція? Дуже там є музика не тільки для заняття сексом, але yes, я вам no, no. точно можу сказати, що це залежить від людини. Але є настрій. От я страшенно люблю сол. Музику, оригінальний соул, 60-ті, 70-ті, Temptations, це далеко не всі панянки розуміють. Тобто це такі там фальцети і так далі. там Все як слід, гарний фанк такий. Джеймс Браун. А якщо хочеш пом'ягше, якщо панянка така дуже європейська, і вона не дуже любить і знає чорну культуру, то тоді Джо Десена можна взяти, якогось доброго. А якщо вже зовсім про електроніку йдеться, то тоді групу. Ейр з Франції, Ейр Френч Бенд. Тобто в, в них така вона обволокується музика. Тобто в мене була навіть історія з Ейр пов'язана. Тобто про те, як ми танцювали з однією дівчиною, при тому у нас не мало нічого бути. Ми так Затанцювалися, Air. Затанцювалися да, що вже просто не було можлив... можливості вже відірватися один від одного. Немає, Музон, не. Музон зробив там весь вечір. Це правда. Mm. Ну і звісно, Ніна Сімон. Ніна Сімон, це просто супер сексі музюзик. Чекай, мені здається, що можна так захопитися музикою, щоб перестати трахатись в даному контексті. Ні, воно просто під'ємний. Це, це не фончик, ні. ні. Це не фончик. фончик. Фончик це от як в порно роліках якийсь музончик там грає. А Музика, це не фончик. вона веде і створює настрій. Так. Your intellectual bitches! OK! Ну це правда. Це моє місце. О, нам погодила, слава Богу. Ура! Ура, ура, ура. Пані Богдана пані Дана погодила. Богдана. Це була фатальна помилка на цьому. Це вже музика починається, це якийсь синтезатор. Покажи ще раз дай ще раз натиснути. Я як підкручую? Ні, не є. Я підкручую, ну добре. Не є. Тобто в нас є зараз для слухачів ще цілий лінк на, ту, е, на телеграм окремий, правильно смузи? Так. Крутяк. На телеграм канал, на я думаю, що деякі посилання можна закласти десь. Так, угу, да, Знизу. Да. знизу <клиць> зверху, <клиць> да, знизу, сісти які... на крісло, то вже да, хто да. знає. Можна ну, що розумієте, що культура це найбільший.